Віталію. Доброго вечора. Вітаю. Віталію, я б хотіла насправді поговорити спочатку, почути вашу думку з приводу статті в журналі The Economist, так, британському виданню, де чітко розписано про політичні сфери в Україні між військово-політичним керівництвом, між Зеленським і Залужним. От чим небезпечна ця стаття і, власне, якою має бути реакція і відповідь України, щоб знівелювати цю історію? Мені здається, що досить проста відповідь. На якщо ми хочемо, щоб не було в медіа країн-союзниць якихось розповідей про чвари між політичним і воєнним керівництвом, достатньо комунікації. Достатньо того, що президент України чітко сказав, що між ними, головнокомандуючим Збройних сил України, немає ніяких проблем і розбіжностей. Щоб вони разом з'явилися перед телевізійними камерами, або щоб президент сказав це у своєму телевізійному зверненні. Тим більше, що, знаєте, коли з'являється подібний текст, одна з депутаток від правлячої партії звинувачує головнокомандуючого Збройних сил України у тому, що він замовляє статті в Economist, це взагалі казка якась, то це тільки підсилює суспільні підозри, що не все так просто. Тому що насправді текст в Economist не спирається на якісь персоніфіковані джерела. Це, як завжди буває з такими текстами, текст з посиланням на анонімні джерела. Однак, коли до анонімних джерел додаються подобні історії в соціальних мережах, коли президент говорить в своєму інтерв'ю виданню The Sun, що військові не мають займатися політикою, коли міністр оборони говорить про те, що ухвалюються заходи щодо ефективності військового керівництва країни, тоді у громадян, звичайно, виникають питання, тому що все це якось складається в одну і ту ж картину. Так що я думаю, що питання національної єдності для України – це великий капітал. Це одна з таких важливих частин нашої підтримки. І за це треба триматися. Віталій, очевидно, що є таке припущення, що якщо ми не побачили і не почули реакції на заяви Мар'яни Безуглої, да, яка закликала відправити Валерія Залужного у відставку, а через те, що там немає плану війни на наступний 24-й рік, ми тут пустимо всі інші подробиці, то оскільки до сих пір немає реакції офіційної від Верховного Головнокомандувача, не буде реакції і на цю статтю в The Economist, на ті політичні чвари. Чи матимуть тоді це якісь такі довгострокові наслідки? Чи все до нового року? Я принаймні очікував би, що на заяви пані Безуглої має реагувати в її власній фракції, в її власній партії. Немає. Тому що пані Мар'яна не робить такі заяви персонально. Вона депутат Верховної Ради України від партії «Слуга народу». Це правляча партія. Партія, яка формує український уряд. Від цієї партії вона була відряджена до профільного комітету, Комітету оборони і безпеки, на посаду заступника його голови. І якщо заступник голови профільного комітету робить такі заяви, а політична сила ніяких не коментує, це може тільки створювати враження, що політична сила поділяє таку думку своєї депутатки, от і все. І я не знаю, наскільки для представників партії «Слуга народу» і фракції партії «Слуга народу» доцільно так виглядати в політичному тлі, але це не до мене питання, це до них питання. Однозначно. Чим може бути небезпечним потенційне зняття Залужного, відправлення його відставку? Питання військового керівництва країни, його формування, призначення чи не призначення керівника Збройних сил України. Це питання компетенції і рішення президента України. Український народ дав президенту України мандат на подібні дії, коли обрав його очільником держави. Але тут, звичайно, виникає питання не про права, а про довіру. Якщо існує довіра до головнокомандуючого Збройних сил України, наскільки доцільною є взагалі тема його усунення з посади, якщо таке усунення може підірвати таку довіру? І це питання до тих політиків, які сьогодні ухвалюють рішення, які спілкуються з очільником держави з цього приводу, до самого керівника держави. Звичайно, президент може в будь-який момент поміняти головнокомандуючого Збройними силами України. Він це вже робив. Однак зміна головнокомандуючого під час війни, вона ризикована саме такими обставинами. Тим більше головнокомандуючий, якому довіряють громадяни, з яким вони пов'язують подальше виживання держави і ефективність Збройних сил. Уявимо собі, що головнокомандуючого замінено,
а його спадкоємець не досягає ніяких результатів. Звичайно, вся сила відповідальності буде не тільки на новому керівникові Збройних сил України, але й на політичному керівництві. Ось ви замінили командуючого, а результатів немає. Давайте уявимо собі, що певні результати будуть, але тактичні, а не стратегічні. Знову ми з цим зустрінемося. Ось вдалося там звільнити два міста, а якщо б не було б звільнено командуючого, звільнили б всю територію України. Тобто тут не буде хорошого варіанту. Для хорошого варіанту українські війська мають дійти навіть не до наших кордонів, а я вибачаюсь, до Москви. Тому що навіть якщо уявити собі, що на чолі з новим головнокомандуючим Збройними силами України українські війська дійдуть до державних кордонів України 1991 року, що зараз не виглядає реалістично. Більшість громадян скаже, а от якщо був би Залужний, так ми вже в Петербурзі чай пили. І ніхто не переконає їх у зворотньому, тому що за великим рахунком війна – це час міфів. Це міфологізація ситуації. Я хочу вам нагадати, що навіть в часи Другої світової війни Йосип Сталін, який був набагато більш авторитетною людиною в владній вертикалі, ніж всі керівники демократичних держав разом узяті, усвідомлював, які мають у громадян авторитети, найбільш відомі воєначальники Червоної армії. Саме тому, коли був парад перемоги 1945 року, Сталін залишився на трибуні Мавзолея Леніна. Парад приймав маршал Радянського Союзу Георгій Жуков, не верховний головнокомандуючий Збройними силами, а заступник верховного головнокомандуючого. А командував парадом інший маршал Костянтин Рокоссовський. А Сталін просто стояв на трибуні над військовими, але він прекрасно розумів, що його співвітчизники бажають бачити на цьому параді саме Жукова і Рокоссовського. Очевидно, що він ревнував до цієї слави. Очевидно, що відразу після війни Жукова було відіслано в один з віддалених військових округів, а Рокоссовського до Польщі на посаду міністра національної оборони цієї країни, яка тоді знаходилася у сфері впливу Радянського Союзу. Однак під час війни, принаймні після перших кадрових помилок 1941 року, Сталін намагався не робити ніяких різких рухів. Він прекрасно розумів, що якщо йому потрібно буде навіть заарештувати і розстріляти маршалів і генералів, краще це зробити після того, як війна закінчиться. Не тільки тому, що він не хотів ризикувати їхньою компетентністю, а тому, що він не хотів ризикувати народною довірою. Художник Ілля Глазунов колись саркастично сказав, що коли почалася війна, Сталін забув про Клару Цеткін і Розу Люксембург. І це було абсолютно очевидно, тому що Сталіну потрібно було б апелювати не до ідеології, а до національних почуттів людей, які мали захищати свою батьківщину. Так з'явилися ордени Суворова, Кутузова і навіть Богдана Хмельницького. Тому що Сталіну було дуже важливо, щоб українці вважали цю війну вітчизняною і щоб вони сприймали свою війну на боці Червоної армії проти Вермахту як війну за визволення України. Це все абсолютно логічні кроки навіть для військового керівництва і політичного керівництва в тоталітарній державі, яка в принципі може замінити довіру заградотрядами. Як відомо, реально Червона армія почала перемагати тільки після того, як маршал Лаврентій Берія створив ці загони, які стріляли в спину відступаючим радянським військам. Тому справжній маршал перемоги – це не Георгій Жуков і не Константин Рокоссовський, а Берія. Але Сталін знав, що Берія не користується авторитетом у народу. Йому були потрібні народні улюбленці під час війни. А ревнувати до військових, які є народними улюбленцями, а ти є політичним діячем, я просто кажу про загальне правило, я не кажу зараз про Україну навіть конкретно. Це є шлях до краху. Не власного політичного краху, а державності. І очевидно, що люди, які керують арміями під час війни, вони мають можливості робити прекрасні політичні кар'єри в майбутньому. Георгій Жуков дійшов до члена президії Центрального комітету КПРС і маршала Радянського Союзу і міністра оборони Радянського Союзу. Дуайт Ейзенхауер став президентом Сполучених Штатів. Шарль де Голь став президентом Французької Республіки. Маршал Йосип Броз Тіто десятиріччями був президентом Югославії. Енвер Ходжа, який командував албанською партизанською армією
десятиріччями очолював Албанію, лейтенант корейської армії Кім Ір Сен підготував ту саму державу Чучхе, яка тепер стала одним з головних союзників Російської Федерації, постачає снаряди на український фронт. Таких прикладів можна навести чимало. Однак є і інші приклади. Коли військові, які були переможними генералами, губилися у політиці і у суспільному житті. Це теж так буває. Ми зараз говоримо з вами про історію успіху, але це як у бізнесі. Ми завжди знаємо успішні історії і забуваємо про історії провалів, яких набагато більше. Тому думати потрібно не про те, чи може бути той чи інший генерал твоїм політичним конкурентом, а думати потрібно про те, наскільки ефективно використати компетентність такого військового та народну довіру до нього для перемоги держави. Військовий, який має довіру і має компетенцію, це інструмент для перемоги. І так саме має сприймати ситуацію будь-який компетентний очільник держави, яка веде війну на виснаження, яка є жертвою війни на виснаження. А ми одночасно ведемо війну на виснаження Росії і знаходимося в епіцентрі багаторічної війни на виснаження, яку конструює для нас президент Володимир Путін. Абсолютно з вами згодна. Якщо говорити, якраз я висмикну ваші слова з контексту, так, думати про компетентність відповідного генерала в контексті перемоги у цій війні. В одному якраз з ваших відеозаписів на вашому YouTube-каналі, так, Віталій Портніков, я прослухала його і, зокрема, про сценарії війни і прочитала так само, що Путін зараз робить ставку на смерть якраз саме в контексті того, що він хотів зробити голодомор в Україні, тепер він хоче зробити голодомор глобально через країни Півдня. Раджу також всім почитати, послухати, подивитися. Все це ви можете знайти безпосередньо в інтернеті. Так, прочитати Віталія Портнікова. І коли зараз говорять, до чого я веду, коли зараз говорять різні достойники, різні експерти, що Путін нас схилятимуть до перемовин з Путіним, що Путін там готовий з нами говорити, очевидно, з огляду на всі обставини, які складаються, Путін якраз зараз як ніколи не готовий говорити з Україною. У нього зараз достатньо тих обставин і інструментів для того, щоб вести цю затяжну війну і інспірувати безпосередньо цю ставку на смерть, а так на голод. І тому Україна має очевидно готуватися працювати зовсім в іншому напрямку, аніж відкидати просто оці от закиди, що ми не будемо сідати за стіл переговорів. З того боку не готові навіть сідати за стіл переговорів. А так якось думати і налаштовувати, зокрема, і суспільство в іншому напрямку, і наших міжнародних партнерів в іншому напрямку. Ви знаєте, я думаю, я це неодноразово говорив, що Путін не збирався вести перемовини з Україною приблизно з Паризького саміту Нормандської четвірки, коли він вперше і востаннє зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. І я після цього саміту писав і говорив, що більше зустрічі Путіна і Зеленського ніколи не буде. І я досі притримуюсь такої думки. Путін розглядав Паризький саміт з одному йому відомих причин, як зустріч, яка має призвести до капітуляції України. Він вважав, що Володимир Зеленський реалістично мислячий політик, на відміну від його попередника Петра Порошенка, і що він усвідомлює, що без капітуляції України йому не утримати своєї президентської посади і не утримати взагалі можливостей розвитку української держави. І що для того, щоб виправити ситуацію, Україна має виправити всі ці помилки, які були зроблені Україною і її народом після Майдану 2013-2014 років. Він розглядав підсумки президентських виборів 2019 року як реванш після цього Майдану, так як він розглядав вибори 2010 року, коли новим очільником держави став його агент Віктор Янукович. І він був впевнений, що Володимир Зеленський приїхав до Парижу капітулювати, тому що не бачив жодних інших приводів, які б змусили його зустрічатися із новим українським президентом. Коли була зустріч у Парижі, і виявилося, що президент Зеленський капітулювати не збирається, а ба більше,
вважає, що він може у приватній розмові з Володимиром Путіним, у двосторонніх зустрічах, щось йому пояснювати і щось пропонувати, що з точки зору такого політика, як Путін, є порушенням всіх взагалі норм політичного спілкування, тому що Путін впевнений, що всі рішення мають ухвалюватися на рівні радників, а він може тільки приїздити і ставити підпис під якимись документами чи освячувати ці рішення, які були ухвалені на рівні делегації. Я вже не знаю, що там було ухвалено, думаю, що нічого особливого, але ці досягнення гіпертрофували радники Путіна в очах його, і тому і позбувся своєї посади куратора українського напрямку Сурков тоді. Після цього було ухвалено чітке рішення вести справу до дестабілізації ситуації, намагатися заманити Україну в різні пастки. Був відряджений набагато більш досвідченою у створенні таких пасток, ніж Сурков, заступник очільника адміністрації президента Росії Дмитро Козак, як ви пам'ятаєте. І з цього моменту фактично почалася підготовка до зміни влади в Україні, про яку абсолютно чітко сказав у своїй відомій статті заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, що ніяких перемовин з Зеленським Путін ніколи вести не буде, і що він буде чекати нового президента України. Але Путін вирішив не просто чекати нового президента України, а привезти цього нового президента в російському танку, як це і було у лютому минулого року. І з цього моменту теж про ніякі перемовини в Москві не думали. Думали про чергову пастку, яка відбувалася, коли українська і російська делегація зустрілися в Білорусі, а потім у Туреччині. Це знову-таки не були ніякі перемовини, коли очільник російської делегації Володимир Мединський знову розповідає про те, що от Росія вимагала від України усього тільки визнання Донбасу з Кримом і відмову від вступу до НАТО, то це була теж абсолютно пастка, очевидно. Я не знаю, чи усвідомлює це сам Володимир Мединський, тому що Володимир Путін має, в принципі, звичку навіть власних помічників використовувати як презервативи, просто давати їм завдання, не пояснюючи, наскільки потрібно це завдання виконати насправді. І так було неодноразово. Він вміє це робити бездоганно. І я пам'ятаю багатьох російських політиків, які втратили авторитет в результаті намагання дуже добре виконати завдання Путіна. Але розрахунок був дуже простий. Якщо українська влада ухвалить такі рішення, її просто зможуть повалити ті, хто будуть казати, ми не відмовимося від нашої території, ми не можемо за це, на це погоджуватись. І якщо з'явиться якась влада в результаті перевороту, легше буде окупувати Україну. Ви ж пам'ятаєте, що сам Путін був готовий брати участь у створенні такої пастки. Він звертався безпосередньо до українських військових в перші дні після нападу і говорив їм, візьміть владу у власні руки, з вами ми домовимося. Сподіваючись, що ця його відозва дійсно може призвести до воєнного перевороту в Києві. І, звичайно, він ні з якими військовими не збирався відмовлятися. Він просто давав собі звіт в тому, що тоді Захід не буде допомагати Україні, і його війська спокійно дійдуть до Києва, вже виганяючи з Києва нелегітимну владу, не президента, за якого проголосували 73% наших виборців, а якогось там узурпатора, якого можна буде просто повісити на першому ліхтареві. І про нього ніхто після цього не згадає. Якась там людина, яка оголосила себе диктатором України. Ну, до побачення. Ось чого добивався Володимир Путін. І тоді, коли виступав із такою заявою, адресованою українським військовим, і тоді, коли посилав на перемовини в Білорусь і в Туреччину російську делегацію, яка складалася з різноманітних фріків без всякого політичного впливу і реальної можливості ухвалювати якісь рішення. Пане Віталію, от зараз всі дуже обговорюють і розглядають це як надзвичайно позитивний сигнал і, можливо, таку уже омріяну перспективу. Видно, це перспектива членства України в НАТО. Ну, про що десь? Україна погодила з НАТО новий план реформ. Так? І хоча можна говорити про те, що це вже не перший план реформ, який погоджується, але зараз в таких от обставинах все ж таки дехто розглядає це як таку от реальну перспективу того, що на липневому саміті в Єлені Вашингтоні ми отримаємо запрошення, так, і що у нас є всі перспективи і можливості отримати це. Я от у вашу думку хочу вас запитати, все ж таки, наскільки нас швидко бачать і хочуть бачити у НАТО? За якої моделі завершення війни Україна може швидко стати членом НАТО? Україна може стати членом НАТО і Європейського Союзу тільки тоді,
коли буде укладено повноцінну політичну угоду з Російською Федерацією, яка буде передбачати, що територіальна цілісність України не викликає сумнівів у жодної іншої країни. Якщо говорити про актуальний підхід. Поки що в історії НАТО і Європейського Союзу не було ситуації, коли до їхніх лав включали країни, які були пов'язані з територіальними проблемами і з територіальними претензіями інших країн. Я вже не кажу про країни, на території яких знаходяться чужі війська. Єдиним виключенням, але це не про НАТО, а про Європейський Союз, є Республіка Кіпр. Кіпр. Але варто нагадати, що коли Республіка Кіпр вступала до Європейського Союзу, вона зобов'язалася провести референдум про воз'єднання острова. І найголовніше, що ці війська, які знаходяться на території Республіки Кіпр з іншого боку, з боку самовиголошеної Турецької Республіки Північного Кіпру, є військами країни члена НАТО. Члена НАТО, так. І це все змінює, так би мовити. Це принаймні не створює підозр, що може виникнути військовий конфлікт. А створює сподівання, що рано чи пізно, невідомо коли, там через 50 років, ще через 20, не знаю, кіпрський конфлікт так чи інакше буде вирішений. Не знаємо як. Об'єднанням острова чи легітимізацією двох незалежних держав. Але має бути вирішено. Щодо Росії, Грузії і Молдови, щодо України, Грузії і Молдови, такої впевненості у нас немає. На території України знаходяться російські війська, а частина території анексована Росією. На території Грузії знаходяться російські війська, частина території визнана в якості незалежних держав Росії. На території Молдови знаходяться російські війська і фактично частина території Республіки Молдова є російським протекторатом. Наскільки НАТО готова приймати до свого складу Україну і Грузію в такій ситуації, а Європейський Союз Грузію, Україну і Молдову, я не знаю. З точки зору нинішнього міжнародного права, яка продовжує діяти, принаймні, в головах західних політиків, інакше вони б не зустрічалися на сесії ОБСЄ з Сергієм Лавровим, я не бачу жодного варіанту. Я вважаю, що навіть якщо ми виконаємо всі умови по вступу до НАТО і до Європейського Союзу, ми не вступимо до цих організацій до того моменту, поки Україна і Російська Федерація не підпишуть угоду про припинення своїх конфліктних взаємин. Коли стане ясно, яким є реальний державний кордон України, визнаний всіма учасниками. Коли країни-члени НАТО не будуть побоюватися, що вступ України призведе до ядерної війни. Таким чином, вступ до України до НАТО і Європейського Союзу в осяжній перспективі виглядає політичною фантастикою. І, в принципі, можна про це забути, які б реформи ми не проводили. Інша мова, якщо країни НАТО почнуть ухвалювати рішення нестандартні, усвідомлюючи, що міжнародне право зруйноване, що ми живемо в гібридному світі, і до міжнародного права повернення у найближче десятиріччя не буде. І українці усвідомлюють. Ми весь час говоримо, ми маємо відновити наші міжнародно визнані кордони. Цього всього немає. Міжнародно визнані кордони існують з точки зору міжнародного права. Країна, яка порушила ці кордони, є членом Ради безпеки ООН, постійним з правом вето, має дипломатичні взаємини з усіма країнами світу, жодна з країн світу, окрім України і Грузії, ці стосунки не розірвала. Російські політики зустрічаються із керівниками провідних країн світу, Володимир Путін не знаходиться в ізоляції на глобальному півдні, Сергій Лавров зустрічається із міністрами закордонних справ країн ОБСЄ, незважаючи на те, що Україна знаходиться в стані держави, територія якої анексована Росією. Це реальність. І це і є гібридне міжнародне право. Ми можемо тільки йти вперед, сподіваючись, що в майбутньому, я не знаю, коли це буде, в 2025 році чи в 2065, буде створена якась нова система міжнародної безпеки, яка може скластися в разі або краху диктатур, або їхньої відмови від силового вирішення проблем. До цього часу людство буде жити у гібридному світі постійних війн і конфліктів. Якщо Захід погодиться з цією точкою зору і скаже собі правду, що міжнародне право зруйноване, тоді Україна може приєднатися до НАТО і Євросоюзу навіть з неврегульованими територіальними питаннями, а просто коли країни НАТО чи Європейського Союзу будуть вважати нашим державним кордоном ту лінію зіткнення українських і російських військ, яка буде існувати на момент нашого прийняття до НАТО, де б вона не знаходилася. Тому що треба пам'ятати завжди, що і державний кордон буде лінію зіткнення, як я неодноразово говорив. І тільки. Тому що з точки зору Росії ми будемо окупувати цілі
п'ятій, здається, регіонів, якщо ми відновимо свою територіальну цілісність, ми будемо державою-окупантом для Росії. Це проблема Росії, звичайно. Але це все одно лінія зіткнення з Росією, а не державний кордон України, якщо подивитися на це з російської точки зору. От і все. Якщо будуть ухвалюватися нестандартні рішення, ми вступимо до НАТО тоді, коли ухвалимо всі ці реформи, які нам запропоновані. Якщо рішення будуть стандартними, ми вступимо до НАТО тільки після того, як будуть конкретні домовленості з Росією, і під цими домовленостями будуть підписи президента Російської Федерації і президента України. Мені здається, це зрозуміло. Я за нестандартні домовленості, а світ за стандарт. Ну, можливо, світ все ж таки змінить свою думку. У мене ще одне от важливе запитання. Хочу почути саме, що ви думаєте з цього приводу. Міжнародна підтримка, да, без якої, ну, Україна просто не виживе, і фінансова, і військова наших партнерів. Ми зараз вже бачимо от певне гальмування через різні там об'єктивні, суб'єктивні обставини, через втому, через політичні процеси, через вибори. Так, і якщо думати про наступний 2024 рік, да, буде змінюватися політичний ландшафт. Він уже певною мірою змінюється. Можемо це побачити. Словаччина, Нідерланди, але це не є настільки там критично. Але от вибори у Сполучених Штатах, да. Ніхто не виключає ризику Трампа. Ця тінь Трампа, вона постійно нависає. А знову ж таки, вибори у європейських інституціях, які будуть відбуватися. І якщо припускати, да, що, ну, Україна прямо в наступному році не переможе, тому що ви завжди говорили, я погоджуюсь, що Україна не може перемогти виключно військовим шляхом, лише комбінованим, да, військово-політичним, і треба шукати цю от реальну платформу для знаходження цього політичного рішення. І буде складно шукати під час цих виборчих процесів, ну, і різних хитань ми не знаємо, ми не можемо спрогнозувати, хто переможе. А тому оцей от рік, очевидно, він буде визначальним в контексті, ну, якоїсь безперервної фінансової, безперервної військової допомоги. Але хто гарантує, що ця допомога буде і надалі? Адже навряд чи Україна стане наступного року членом НАТО. Я абсолютно погоджуюся з вашою оцінкою. Але знову таки, ми вже через кілька місяців після початку війни попереджали, що довга війна з Росією – це небезпечно. І що потрібно робити все можливе для локалізації і припинення цієї війни. І що це взагалі золоте російське правило поведінки. Росія спочатку починає бліцкріг, такий наступ, який має швидко за кілька днів вирішити ці проблеми. Якщо бліцкріг не виходить, Росія починає довготривалу війну, просто використовуючи свій людський потенціал і свої економічні можливості, які досі, як ви бачите, нікуди особливо не ділися, враховуючи те, що Росія може продавати енергоносії. І в довгій війні Росія може виснажувати ворожу державу стільки, скільки їй заманеться. Немає ніяких обмежень для цього. Тому я і казав весь час, що Захід має усвідомити, що довга війна Росії з Україною – це небезпечно. Небезпечно для України, небезпечно для Заходу. Будуть нові конфлікти, будуть нові жертви, будуть нові ризики. І це все буде тільки розвиватися. Чому, коли ви говорите про 2024 рік, ви говорите про вибори в Сполучених Штатах. А у 2023 році були ніяких виборів в Сполучених Штатах не було. Була тільки почалася війна на Близькому Сході. І ця війна змінила політичний ландшафт. Ось ви згадали про перемогу партії Герта Вілдерса у Нідерландах. Це тільки початок. Війна на Близькому Сході, злочини Хамасу посилили позиції правих і ультраправих сил. І 2024 року почнеться їхній, я б сказав, тріумфальний марш в багатьох країнах світу. І ми не знаємо, чи будуть ці праві проукраїнськими, антиукраїнськими, але Європа буде іншою. І 2024 року буде ще одна війна якась, а може дві. І ці війни змінять ситуацію у світі набагато більше, ніж президентські вибори в Сполучених Штатах. Переконую вас, до президентських виборів в Сполучених Штатах може відбутися ще стільки катастрофічних подій, що на їхньому тлі ніхто навіть не зверне увагу на ці вибори. От що треба усвідомлювати. Ми зациклилися на президентських виборах в Сполучених Штатах, хоча наш потяг на всіх порах входить в тунелі нових війн. І багато хто думає, що головне буде вибори в Сполучених Штатах, просто не побачить їх результатів, тому що не доживе. Це абсолютно нормальний процес. Так що я б думав про це. І саме тому є таким важливим локалізація війни і припинення якнайшвидше шляхом у енергійних дій Заходу. Я маю на увазі, звичайно,
і запрошення до НАТО, і гарантії безпеки реальні, яке може отримати Україна, і створення таких умов, за яких Росія б не могла прорватися через ту лінію, яка сьогодні контролюється російськими військами. Це найголовніше – не допустити нових територіальних загарбань Росії. Раз. Припинити ракетні атаки, атаки безпілотників по Україні. Два. Забезпечити Україні – це найголовніше. Багато хто говорить, що найголовніше – це забезпечити Україні військову перемогу. Найголовніше – забезпечити Україні мирне життя. Тому що в будь-якому іншому разі ми йдемо по плану Володимиру Путіну. Це Путін хоче військових дій, тому що йому потрібно перемолоти українців. І він за це перемелення українців готовий заплатити будь-якою кількістю росіян. У нього росіян достатньо буде ще. Баби нових наражають. Нафіг йому ці росіяни, коли можна врешті-решт очистити територію від українців. Ми знаходимося в періоді остаточного вирішення українського питання. Володимир Путін усвідомлює, наскільки це важливо для Росії. Навіть якщо він не загарбує Україну, але це буде бідна, депресована країна з половиною населення, яке було до війни, і це населення буде тільки зменшуватися, а ще й дестабілізація, це буде просто подарунком для Росії. Україна вже ніколи не буде серйозним політичним конкурентом Росії. Україна буде для всіх інших колишніх радянських республік прикладом того, що відбувається з народами, які пручаються росіянам. І це буде фундамент для відновлення нового Радянського Союзу. Зараз вплив Росії на пострадянському просторі зменшується, а якщо ми програємо, він збільшиться в рази. Тому потрібно якнайшвидше виходити з війни, знаходити можливості виходу. Все інше – це облуда. Все інше – путінські плани. І Захід має це усвідомити. Віталій, ну будемо сподіватися на нестандартні все ж таки рішення, і що це якомога швидше все ж таки дійде до голів наших західних партнерів, так, і ми зможемо їм це довести якомога швидше, тому що я абсолютно погоджуюся з вашими формулюваннями. От, я вірю в завершення війни, вірю в перемоги, тому що, ну так має бути, інакше просто, ну інакше не може бути.